Сьогодні ми повинні поговорити про особливості розгляду даної справи, що стосується визначення місця проживання або встановлення регламенту, саме з точки зору, коли ви захищаєте клієнта, який не має доступу до дитини або який фактично з нею не проживає. Да? Тобто ми говоримо сьогодні фактично з точки зору відповідача, якщо щодо нього вже є спір. Хоча зрозуміло, той з батьків, з ким не проживає дитини, може і ініціювати відповідний спір, що стосується дитини. Але, як правило, і це є найскладніша така категорія справ, де ми вже вступаємо в розпочатий кимось процес. Тобто ми являємося як представниками безпосередньо відповідача особи, яка, до якої вже пред'явлений позов про визначення місця проживання дитини. Ну, не треба розповідати, що визначення місця проживання дитини, даний спір обумовлений не завжди фактичною необхідністю такого рішення, а в тому числі і іноді недосконалістю нашого законодавства, який штучно створює необхідність звернення осіб з таким позовом. Да? І однією із останніх причин, чому знову ж таки побільшало у нас спорів про визначення місця проживання дитини, це внесення змін до статті 157 Сімейного кодексу, в якій було зазначено, що той з батьків, з яким за рішенням суду визначено місце проживання, може самостійно вирішувати, в тому числі, виїзд дитини за кордон строком до 1 року. На жаль, недолугість цього закону в рамках того, що не дописали, що не лише за рішенням суду, а й за розпорядженням органу опіки, якщо визначено місце проживання, особа повинна мати право таке ж саме на вирішення нагальних питань щодо там виїзду дитини за кордон у відповідний строк.